Середа, 19 серпня на календарі. В студії працює Каріна Риган. Вітаю вас! Сьогодні наші журналісти зібрали для вас найактуальнішу інформацію про наступне. Унікальний проект – археологічні розкопки на Воловеччині. Мистецька резиденція – Ласький берег. Без води – проблеми мікрорайону. Свято Преображення – традиції святкування. Розпочинаємо випуск новин наступним повідомленням. Політичні експерти прогнозують місцевій партії «Рідне Закарпаття» найбільше мандатів на місцевих виборах до усіх рівнів рад. Йдеться в матеріалі «Укрінформ.UA». На відміну від літа 2019-го, навряд чи спрацює ефект партії «Слуга народу», за яку голосували усі, в тому числі за кандидатів від цієї партії. Байдуже, хто б це не був, коментує майбутні вибори аналітик Дмитро Тужанський. Політолог Михайло Шелемба зазначив, що саме у партії «Рідне Закарпаття», за його прогнозами, наразі другий результат по перемозі в цих виборах на всіх рівнях в області. Варто додати про те, що рідне Закарпаття набере чи не найбільшу кількість мандатів на місцевих виборах, визнають і аналітики, яких свого часу асоціювали з командою Балоги. На Донбасі вчора і сьогодні не зафіксовано жодного пострілу. Як повідомляє прес-центр штабу ООС, у Фейсбук військовослужбовці об'єднаних сил і надалі дотримуються умов припинення вогню і готові реагувати на будь-які дії з ворожої сторони. Від початку поточної доби 19 серпня на усіх ділянках фронту спостерігалася тиша. Порушень повного та всеосяжного режиму припинення вогню не зафіксовано. Серед особового складу об'єднаних сил бойових втрат та поранень немає. Наші захисники не втрачають пильності та готові миттєво реагувати на будь-які зміни оперативної обстановки, йдеться повідомленні. Сьогодні, 19 серпня, відбулося засідання Мукачевської територіальної виборчої комісії. На порядку денному було 5 питань. Прийняття присяги членами комісії, розгляд і затвердження проекту календарного плану, говорили про розподіл обов'язків, графік роботи та про залучення спеціалістів. Нагадаємо, члени ТВК почали підготовку до місцевих виборів, які відбудуться у жовтні. Закарпатець на Опелі влетів у вантажівку. Масштабна аварія сталася 18 серпня близько 10:30 на автодорозі Київ-Чоп у селі Тухолька Львівської області. У поліції Львівської області розповідають, що 40-річний мешканець Закарпаття на автомобілі «Опель Астра» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автопоїздом «Сканія», яким кермував 62-річний мешканець Миколаївської області. Внаслідок ДТП від отриманих травм загинула пасажирка автомобіля «Опель». Водія легковика та ще одну його пасажирку з травмами різного ступеня доставили в лікарню. Правоохоронці встановлюють всі обставини автотрощі. Винуватця від ДТП загрожує покарання до 8 років позбавлення волі. ДТП на Виноградівщині зіткнулися два мікроавтобуси. Аварія трапилася 18 серпня о 16:45 на дорозі Н-09 Мукачево-Рогатин поблизу села Велика Копання на Виноградівщині. В управлінні ДСНС Закарпаття офіційно розповідають, що тут зіткнулися дві автівки «Рено Трафік» та вантажний мікроавтобус «Рено Мастер». Внаслідок ДТП п'ятеро осіб травмовано, а саме два водія транспортних засобів 1981 року народження та 1990-го. Інші травмовані – усі пасажири «Рено Трафік» 2001-го, 1952-го та 1953-го років народження, йдеться у повідомленні рятувальників. Всіх травмованих було госпіталізовано до Виноградівської ЦРЛ, стан задовільний. Мешканці мікрорайону Шипка, що в Мукачеві, вже не один рік намагаються вирішити проблему із якісним та цілодобовим постачанням. Кажуть, зверталися й до міської влади. Більше про проблему у наступному сюжеті. Мешканці вулиці Космонавтів, що в мікрорайоні Шипка, у Мукачеві, вже не один рік скаржаться на проблеми із водопостачанням. Не лише не постійне водопостачання, а й старі зношені труби до військової частини. Проблема з водопостачанням дуже серйозна в нас, тому що дуже часті пориви труб є. Труби воду виключають, труби старі, вода тече, ну, ужасна, ржава. Тобто ми міняємо фільтри буквально два рази в тиждень, ми мусимо міняти фільтра, тому що вони забиваються, навіть не тече. Часом така, як кава, рижа. Бувають і такі у нас фільтри, летять дуже швидко. Ну, рятуємось, возимо з джерел, рятуємось, хто як може, купуємо. Через постійні пориви на мережі часто тут просто вимикають воду, інколи навіть без попередження. І усувати ці проблеми жителям мікрорайону доводиться власними силами, навіть без спецтехніки. Коли виключають воду, діти маленькі, у мене троє діточок і вони всі маленькі. І тим більше навіть взяти цю ситуацію, що у нас карантин. І ми не можемо не помити руки, не умитися, нічого, тому що коли там стаєш, щось готуєш, чи стаєш, щось там миєш, вода, ну, ніхто
ніхто не попереджує, що вона буде виключитися. Вона раз виключилася і все. Я дуже вдячна нашим чоловікам, які і в зной, і в морози копають ями, вишукують пориви. Вони молодці, але це все вручну, без екскаваторів, тому що техніки в ЗЦРС абсолютно немає, а проблеми, пориви у нас трапляються дуже часто. Неодноразово міська влада обіцяла допомогти у вирішенні цієї проблеми. Були обіцянки і про цілодобово, і все було, і воду нам мали, обіцяли провести, щось думати, але нічого на цьому, все обратно, все б'ють на те, що земля не наша. Зверталися ми до водоканалу, і до міської влади зверталися, і кругом зверталися, кругом обіцянки і більш нічого, ніяких таких конкретних від них якихось рішень немає. Дійсно, міська влада пояснює свою бездіяльність тим, що земля, на якій розташований мікрорайон, не знаходиться на балансі міста. У нас водопровід дуже старий. Можливості за воду відповідає ЗЦРС, хоча платимо ми міському водоканалу. Тут питання якесь двояке, я не знаю, хто би насправді мав відповідати. Нещодавно ініціатива вже кликала прес-служби. Розмовляли і з начальником ЗЦРС, і з начальником водоканалу, але якось, в принципі, до спільної думки не дійшли, тому що ми не передані місту, і водоканал за нас не відповідає, а ЗЦРС просто не має можливості ні технічної, ні фінансової витягувати цю ситуацію. Постає питання, хто ж може і найголовніше, хто повинен допомогти жителям мікрорайону? Цей район став районом відчуження міської влади вже роки. Такі елементарні нюанси, які стосуються життєдіяльності, якогось балансу того ж бюджету, який виділяється на другі райони, тут взагалі нічого немає. Якість води залишається, як завжди, на тому ж рівні, що було також сказано. Система водопостачання взагалі в підвішеному стані. ЗЦРС не знає, водоканал получає гроші, теж нічого не знає. А люди сидять, і люди без води, без якісної води. Тут є також маленькі діти, які не можуть просто мамі покупати дитину, бо навіть прокипятивши воду, вибачте, це виходить не вода, а кава. Тож варто сподіватися, влада все ж дослухається до проблем мукачівців і допоможе у вирішенні надважливого питання. Майже 2000 інфікованих коронавірусом за добу, і це знов антирекорд. Міністерство охорони здоров'я навело нові дані. Учора зафіксовано ще 1967 випадків COVID-19. 28 людей померли, 812 недугу подолали. Тож нині маємо загалом майже 96,5 тисяч українців, яким поставили діагноз коронавірус. 117 інфікованих та троє померло за добу. Така ситуація з коронавірусом на Закарпатті. Протягом минулої доби, 18 серпня, за екстреною медичною допомогою звернулося 378 пацієнтів. З них 42 з ознаками гострої пневмонії і 35 з підозрою на COVID-19. За минулу добу у 117 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 9 медичні працівники та 2 дітей. Загалом 6552 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. Із них 800 медики та 364 діти. Сьогодні у прес-центрі ОДА відбувся брифінг за участі голови обласної державної адміністрації Олексія Петрова. Йшлося про ситуацію з поширенням коронавірусної інфекції COVID-19 на території Закарпатської області. Більше вже у наступному сюжеті. Закарпаття може потрапити до червоної зони карантину. Показники кількості захворювання на ковід за останні дні невтішні, каже голова ОДА. Тож цілком можливо доведеться приймати додаткові карантинні обмеження, зокрема на Перечинщині, Тячівщині, Ужгородському районі та в місті Ужгород. Це вирішуватимуть на комісії ТЕБ та НС. Йдеться про закриття внутрішніх приміщень закладів громадського харчування та басейнів, обмеження роботи розважальних закладів. Також звертаються до представників релігійних установ з проханням проводити богослужіння на відкритому повітрі. Зони, які до яких нас віднесуть, я думаю, що це буде і Ужгород, і Перечинський, і Тячівський райони, вони будуть переглядатись Державною комісією ТЕБ та НС протягом 14 днів. Якщо не буде змін, нас будуть залишати. Принагідно звертаюся до органів місцевого самоврядування в першу чергу. Це пов'язане із заходами культурно-масовими, які знов відновились. Гуляннями по 300-500 чоловік на весіллях і так далі, що треба в першу чергу нам зараз сконцентрувати увагу на обмеженнях з приводу того, щоб ми 1 вересня розпочали нормальний стаціонарний навчальний сезон.
Поки що не зменшується обмеження щодо дозволеної кількості завантаження громадського транспорту. Триває підготовка області до нового навчального року. Зараз вивчають, чи заклади готові при необхідності проводити дистанційне навчання. Зокрема, чи всюди є доступ до інтернету та чи забезпечені вони комп'ютерами. Говорили на брифінгу і про ліквідацію наслідків червневої повені. Ми отримали поки що 30 мільйонів, але оперативно отримали. Ми розділили, якщо ви пам'ятаєте, на 3 категорії – зруйновані, зіпсовані і пошкоджені. 350-20 тисяч. Значить, у нас таких 127 об'єктів. Також на брифінгу піднімали питання запуску електронної черги на закарпатських КПП, які планують впровадити на наших кордонах вже наступного року, що дозволить значно зменшити черги. Зараз це передбачено тільки для вантажівок, а взагалі якби для всіх так званих легкових транспортних засобів. Якщо ви бажаєте без черги прийти, ви оплачуєте відповідну суму і в час, визначений електронним квитком, заїжджаєте під термінал, камера вас сканує, відкривається шлагбаум, заїжджаєте. Якщо є питання митників, вас відправляють в сторону, якщо ні, то їдете на територію європейської держави. Торкнулась тема і великого будівництва. Так, вже у вересні планують здати в експлуатацію дитячі садочки та школи, у жовтні – спортивні об'єкти. Наразі стоїть питання щодо заповнення новими об'єктами на наступний рік. Я вже декілька разів сказав, що трохи критерії поміняються. Ми зараз вже бачимо, яка динаміка, як ми можемо моделювати цю ситуацію по всій області. Тому будемо брати об'єкти більш значимі, з меншою готовністю до будівництва. Але туди ще, за, знову ж таки, ініціативою президента, включено новий критерій – це культурна спадщина. Наступний етап – відновлення культурних пам'яток. В цей перелік вже включили Ужгородський замок та філармонію. Виділили для розгляду можливість реставрації дерев'яних церков Закарпаття. У Мукачеві п'яний водій, тікаючи від патрульних, зніс криницю. В управлінні патрульної поліції Закарпаття розповідають, що інспектори, помітивши автомобіль Kia з непрацюючим світлом фар, вирішили зупинити водія. Однак той на вимоги патрульних не реагував і спробував втекти. Після тривалої погоні порушник не впорався з керуванням і допустив зіткнення із криницею на вулиці Північній. Далі його авто зупинили шляхом блокування. На щастя, внаслідок цієї автопригоди ніхто не постраждав. Як з'ясувалося, водій Kia був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат 2,5 проміли, що більше ніж у 10 разів перевищує норму. У підсумку на водія було складено низку адміністративних матеріалів. На Закарпатті чоловік обікрав пенсіонерку з вадами зору, представившись її родичем. До поліції Тячівщини надійшло повідомлення про крадіжку грошей з будинку пенсіонерки у селі Топчино. Прибувши за викликом, поліцейські встановили, що до помешкання 88-річної потерпілої прийшов невідомий чоловік, який, увійшовши у довіру пенсіонерки, обікрав її. Представившись родичем потерпілої, яка, до слова, має вади зору, чоловік зайшов до будинку і отримав вільний доступ до всіх кімнат у селі пенсіонерки. Скориставшись моментом, поки жінка поралася по дому, злочинець забрав гроші та зник з будинку. За фактом злочину поліцейські розпочали слідство. На Закарпатті стартував унікальний проект «Закарпатська пам'ять. Перша світова війна». У рамках проекту організовано експедицію Закарпатської туристичної організації, яка працює у горах Воловайщини. Наразі там вже знайшли і підтвердили місцезнаходження військових цвинтарів австро-угорської та російської армій, на яких поховані солдати із 19 країн. Наразі уточнюється розміщення військових диспозицій – окопів, бліндажів, дотів та інших спецукріплень на вододільному хребті. Більше в наступному сюжеті. Залишки куль, патронів, різноманітних інструментів та навіть монети – усі ці предмети є яскравим свідченням того, що колись неподалік села Латірка тривали бойові дії. Чим цікавий цей регіон? Справа в тому, що тут накладаються дві війни. І навіть три історичні події. Це Перша світова війна, це Карпатська Січ, 38-39 рік, і події Другої світової війни. Це, як правило, 44 рік. От в даному випадку інструмент, яким солдати, ну скажімо, при будівництві брустверів, окопів, затісували собі дерево. Учасники експедиції вже кілька днів досліджують місця військових позицій. На базовій висоті номер 3 вже знайшли залишки бліндажів, колючий дріт початку 20-го століття та гільзи рушниць Першої світової. У мене в руках от, фактично свідки подій, про які ми говоримо. Гільзи від патронів, один патрон, який пролежав в землі. От в даному випадку
з клеймом, все як має бути. 1912 рік випуска. Це австро-угорський патрон гільза до гвинтівки Менліхер. Ну, а почали експедицію в рамках проєкту «Закарпатська пам'ять. Перша світова війна». На Воловеччині вже підтвердили місце знаходження військових цвинтарів австро-угорської та російської армії, на яких поховані солдати з десятків країн. Проєкт підтримав Андрій Петьовка та мінеральна вода «Алекс». І разом з Федором Шандором ми розробляємо військово-історичні туристичні маршрути. Тобто військово-історичний туризм часів Першої світової війни на теренах Західної Європи, він дуже потужний, а в нас він ще має великий потенціал. Нам, більше за все, важливо не цвинтар, а місце з історією. Тобто якась битва, якась подія. Ми знайшли, ну от, наприклад, в архівних документах є свідчення, що був з того біку обстріл з гармат. Ми знайшли шрапнель, невеличкі частини артилерійських снарядів. Це буде не тільки красива інформація про збереження спадщини, а не тільки для музеїв краєзнавчих, кількох краєзнавчих музеїв в Закарпатті, де будуть показані і гільзи, і снаряді, які були під час Першої світової війни, але це буде зроблено і фототуристична зона. Ми зробимо, для прикладу, один із найкращих окопів, що зберігся, щоб люди бачили, як це виглядало на Карпатських перевалах і знаменитий Брусиловський прорив. Усі знайдені предмети стануть частиною музейних експозицій. Також планують зробити карти військових операцій та описати біографії воїнів, які назавжди залишились в закарпатській землі. Позбувся авто через контрабанду. Сьогодні близько 4-ї ранку в пункті пропуску Дякове спільна оглядова група прикордонників і митників виявила приховані сигарети. На наявність ховку із тютюном вказав службовий собака прикордонників під час огляду мікроавтобуса марки «Мерседес», яким на виїзд із України прямував 41-річний громадянин України. Оглянувши ретельніше місце, на яке вказав пес, правоохоронці виявили у підлозі транспортного засобу спеціально виготовлений сховок із більше ніж 600 сотнями пачок сигарет різних марок. Тютюнові вироби та транспортний засіб у нашого співвітчизника вилучили. Загальна сума оцінки цих речей склала майже 600 тисяч гривень. На Закарпатті судитимуть офіцера-прикордонника за отримання хабара у $720. За даними слідства, хабар у розмірі $720 США призначався за сприяння громадянину в незаконному переміщенні тютюнових виробів через державний кордон України до Румунії на ділянці відповідальності. Йдеться про надання інформації в липні 2020 року щодо часу та місця розміщення прикордонних нарядів на державному кордоні. Досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні здійснювало територіальне управління ДБР, розташоване у місті Львові, інформує прес-служба військової прокуратури Західного регіону України. Пожежа у хусті, горів «Мерседес», паливні брикети та перекриття цеху. Пожежа сталася сьогодні, 19 серпня, о 4:35 ранку. В управлінні ДСНС Закарпаття зазначають, на пожежу виїхало 4 пожежні автівки та 14 вогнеборців. Коли вони прибули, пожежа вже становила 450 квадратних метрів. О 5:15 пожежу локалізували, а ліквідація на площі 500 квадратних метрів тривала до 10 ранку. На жаль, вогонь знищив автівку «Мерседес 809», 130 тонн паливних брикетів та сировини для їх виготовлення, а також частково перекриття цеху. Експерти встановлять суму завданих збитків та причину виникнення пожежі. Загиблих і травмованих внаслідок пожежі немає. Днями у селі Підгорб в урочищі «Ласький берег», що на Ужгородщині, здійснили перші кроки до початку будівництва тут мистецької резиденції. Вже у 2021 році ініціатори проекту обіцяють відкрити центр, де створюватимуться якісні продукти сучасного, інноваційного, прогресивного мистецтва Закарпаття. Про що саме йдеться, дізнаєтеся вже за мить. На околицях Ужгорода в урочищі з чарівною назвою «Ласький берег» невдовзі буде побудована сучасна мистецька резиденція. Ідейним натхненником та ініціатором став Михайло Ілько, відомий новатор краю. Ціль – організувати центр, де художники, скульптори, музиканти, дизайнери, 3D-графіки будуть творити сучасне мистецтво Закарпаття. Основна задача в тому, що ми хочемо галерею перевести із міста в село. Так нам більше подобається. Оскільки нас Ужгород стає таким селом, ми хочемо побудувати тут арт-центр, який буде займатися не тільки експозиційною діяльністю, а що дуже важливо, він буде повинен займатися створенням і виробництвом контенту, творчого художнього контенту. Все, що торкається аудіовізуальних мистецтв,
3D, геймдизайн і так далі. Днями проєкт було урочисто проанонсовано та зроблено перші кроки до початку будівництва. Відкрити ж мистецьку резиденцію планують у другій половині 2021 року. Ініціатор проєкту пан Михайло залучився не тільки підтримку рідних і близьких, а й представників влади. Сьогодні ми зробили дуже важливий крок. По суті діла, це початок інтелектуального будівництва, можна так назвати. Проста річ, нам треба було поставити нуль. Абсолютно нуль в нашому приміщенні для того, щоб вже потім робити всі планувальні роботи, планування території, все решта від цього нуля. І це ми сьогодні якраз і зробили. Зробили в тому числі за допомогою влади, з якою ми раніше практично не працювали. Войовнича нація, яка показує, що ми можемо бити по зубах і сильному ворогу, але ми працелюбна, волелюбна і творча нація. Очільник облдержадміністрації вважає таку ініціативу історичною для Закарпаття. Цитую, Ласький берег – місце, де була розташована галерея, взагалі може стати сучасним інноваційним простором. При наявності відповідної логістичної інфраструктури, яку ми допоможемо побудувати, тут можна створювати круті речі – виставковий центр, кіберспортивну арену, IT-хаб-проекти, які будуть формувати сучасне прогресивне Закарпаття. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 19 серпня. 18 серпня у Болгарії пройшов Кубок світу з кіокушинка і карате серед молоді 18-21 рік. Незважаючи на невелику кількість учасників, 20 чоловіків і 11 жінок, бої пройшли на дуже хорошому рівні. Спортсмени показали хороші і видовищні поєдинки. За підсумком турніру фіналісти чоловіки провели по 4 поєдинки, а жінки – 3. Переможцем абсолютного Кубка світу став українець родом із закарпатського села Чинадієво Русин Юрій. Тренер Русин Юрій старший. Виступи Юрія високо оцінили судді і організатори турніру, зазначили його активність під час поєдинку, хорошу техніку. Суперники були досить потужними і перемога діставалася нелегко. Як результат, перше місце – спеціальний приз за кращу техніку, грошовий приз у розмірі 3 тисячі євро. Так само Юрій став автором одного з жорстких нокаутів турніру. Ще одним українцем, який зміг пробитися на п'єдестал, став Владислав Рибальський із міста Бровари. Сильний дощ не дав жодного шансу каналізаційній мережі міста Перечин. Відео підтопленого Перечина опублікувала у мережі Фейсбук Інеса Манзулич-Іванова. Після сильної зливи мережа просто не витримала і вулиці перетворилися на потічки. Перечин не став виключенням, адже перед цим сильні зливи підтоплювали Ужгород, Виноградів та Берегово. Раніше повідомлялося про значні дощі, грози в окремих пунктах, сильні зливи та град. 19 серпня віряни Східного обряду відзначають свято Преображення Господнє. У народі його ще називають Яблучним Спасом. Свято вважається третім за значимістю після Різдва та Великодня. Воно є неперехідним святом, тому відзначається щорічно в один і той самий день. Про святкування на Закарпатті – дивіться далі. 19 серпня віряни Східного обряду відзначають свято Преображення Господня. У народі його ще називають Яблучним Спасом. Свято вважається третім за значимістю після Різдва та Великодня. Воно є неперехідним святом, тому відзначається щорічно в один і той самий день. Сьогодні свято, де в цей день преобразився Господь на горі Фаор. І я хочу, щоб всі люди в цей день преобразилися і отримали таке світло, і таку щиру чистоту, як отримав Господь свій час. От і тому мені дуже приємно бути тут і разом скуштувати дари, які послав нам Господь. За народною традицією, на Преображення Господнє прихожани церкви освячують яблука, виноград, сливи, загалом всі фрукти нового врожаю, перш ніж приймати їх в їжу. Цими плодами також прийнято пригощати жебраків, рідних і близьких людей. Ми поставили виноград, яблука. Ну, по-перше, тому що це сімейна традиція, ми її виконуємо кожного, вона важлива для нас. Саме головне – не лише освятити для себе, а освятити для тих людей, які навіть не мають свого саду, для тих людей, які не мають можливості придбати собі, купити на ринкові або в інших містах цих плодів. Якщо ми їх освятили, то ми їх освятили якраз для того, аби поділитися з ближнім своїм. Настоятель Красногорського чоловічого монастиря розповідає, цього дня віряни згадують євангельську подію, коли апостоли побачили Ісуса Христа в Преображенні. Згідно зі священним писанням, Ісус разом зі своїми учнями піднявся на гору Фавор та почав молитися. У ту ж мить його вигляд змінився, обличчя просяяло, тіло і одяг залило божественне світло. Побачивши це, апостоли наповнилися блаженством. Облако зайшло на то місто, де Ісус Христос розмовляв із святими пророками, і був голос засвідчений із неба, який сказав, що це є син мій возлюблений, його послухайте. Це уже другий раз свідчив отець
Небесний, про свого Сина, що Він на цій благословенній землі є возлюблений Син. Варто додати, освячені фрукти їдять цілий день, також готують різні страви з яблуками та заготовлюють фрукти на зиму. Вважалося, що більше страв на столі, то багатшим буде наступний урожай. Як і під час інших спасів – медового та горіхового – вірили, що у день свята продукти мають лікувальні властивості. Наразі у мене все, вже завтра ви почуєте про таке. Інспекція ДСНС – правила протипожежної безпеки. Засідання Мукачівської районної ради – важливі питання. Таким був підсумок доби 19 серпня. Бажаю вам хорошого настрою і вдалих днів. Залишайтеся із нашим телеканалом. Бувайте!